Вітаю, це «Львівмедіа», мене звати Юрій Лаврін, з-під Бахмута говоримо з Андрієм Кривущенком, бійцем батальйону «Свобода» Нацгвардії України. Андрій, вітаю вас. Слава Україні! Героям слава! Яка зараз ситуація на Бахмутському напрямку, чи вона змінювалася за останні декілька днів? Ситуація стабільно важка, зміни є... Зміни відбулися трошки раніше, ніж за останні дні. Критичні зміни були, коли на нашому рубежі помінялися війська вагнерівців на регулярні війська Російської Федерації. Була дуже помітна зміна в тактиці, в веденні бою, в підтримці вогневих засобів. Зараз наразі ми вже можемо сказати, що вивчили тактику нових військ противника. І я би сказав, що досить вправно ми стримуємо їх і даємо їм місяць. Яка щільність артилерії, артилерійських обстрілів, чи вона збільшилась, чи навпаки, можливо, відчувається снарядний голод в окупанта? Тут двояка ситуація. От якраз в цьому найбільша зміна різниці вагнерівців і регулярних військ. Тому що у вагнерів немає такої масованої артилерійської підтримки, як в регулярних військ. Кількість артобстрілів збільшилась, це і збільшились і міномети, збільшились і важкі кулемети. З'явились танки, чого не було у вагнерів. З'явились навіть керовані артилерійські снаряди. З цим стало набагато важче. І з приводу другого полегшення в тому плані, що вони фізично не лізуть так, як лізли вагнерівці. Тут зрозуміло і дуже сильно прослідовується те, що вони більше шанують свій особовий склад. Це вже не ЧВКшники, це не зеки, яких вони пускали як м'ясо просто. Тому безпосередньо фізичного контакту трошки стало менше, але буквально 2-3 дня назад була вперше в нашій історії за всю війну ситуація, коли по всій лінії фронту протяжністю десь близько 10 кілометрів одночасно вони ринулись людьми, відстань між ворожою піхотою була 20-30 метрів. І одним таким великим рибком вони намагалися штурманути весь сектор. Але як би не було важко, жодна з позицій українських військ не була здана. Чи наша артилерія дає відповідь? А наша артилерія дає відповідь, досить пристойно. Я би сказав, що на сьогоднішній день в деяких місцях ми навіть маємо паритет в цьому плані. І те, що хотів додати до минулого запитання – абсолютно просліджується те, що в них з БК не дуже гарна ситуація, адже використання надто дорогих набоїв, керованих артилерійських снарядів, ктурів безпосередньо по піхоті, це говорить лише про те, що в них закінчується БК і в них з цим є велика проблема. Ви казали про те, що в них танки з'явилися. Чи в нас танків достатньо, чи все-таки слід буде ще чекати ці декілька місяців, щоб західної підтримки «Леопарди», «Челленджери» надійшли? Дивіться, для того, щоб нам зараз тримати оборону, того, що в нас є, нам абсолютно достатньо, і ми совершенно, абсолютно спокійно можемо тримати її і бути впевнені в своїх силах. А «Леопарди» і все решта, що нам приїде разом з «Амбрасами» і всіми гаубицями, це вже нам дасть змогу робити контрнаступи. Це нам полегшить і дасть шанси на рухи вперед. То зараз ми себе почуваємо з нашими засобами, які в нас є наразі, абсолютно спокійно в обороні. А з прибуттям того, що нам прийде по ленд-лізу, ми, я думаю, що впевнено підемо вперед. Майже кожного дня доводиться читати заголовки на кшталт, от як Financial Times, сьогоднішній. Битва за Бахмут наближається до переломного моменту. Чи відчувається оцей, що от-от настане цей переломний момент? Не зовсім зрозумів, не читав, що це для новин ніяких, який переломний саме момент.
Можу сказати точно, що Бахмут їм не подобав. Я взагалі, чесно кажучи, ну, глобально не розумію, але розумію, чого вони до нього так чіпилися. Це така сама ситуація, як з Солідаром. Стратегічно місто само по собі для них нічого не значить. По великому рахунку, як і для нас, окрім втрати нашої землі, і тому що це наше місто. А для них лише показ будь-якої перемоги, щоб хоч якийсь показник у них з'явився за тих півроку, які вони стоять під Бахмутом і Солідаром, і друга армія світу, як вони себе позиціонують, не може нічого зробити тут. Так важко, так важкою ціною, але шансів в них мізерні. Андрій, хотів декілька питань поставити вам щодо особисто, власне, вас. Ви до повномасштабного вторгнення були волонтером, як потрапили, власне, на фронт? Ну, я вважаю, що я не був, я їм залишаюся, адже я доброволець, як і весь наш батальйон «Свобода», чим я дуже сильно пишаюсь. І так я займався, ми допомагали безпритульним дітям, точніше безпритульним дітям, півсиротам, сиротам, дитячі будинки. Пізніше, потім як почалося вторгнення 2014 року, допомагали переселенцям. Постійно включений в цей процес, започаткував в Україні благодійний соціальний проєкт «Зігрій людину». Взимку ми роздавали, розвішували куртки в парках, на зупинках. Це мені дуже подобається, і я постійно в цьому процесі вже 12 років, 13 вже рік. Так, є. А на фронт як потрапили? Не задумуючись. З 24 числа? 24 числа я відвіз своїх дітей до сестри на Західну Україну, і як тільки повернувся назад на Київ, одразу ж почав шукати, де можна бути корисним. Чесно кажучи, нічого не зміг знайти, і от єдина організація «Легіон Свободи» був спроможний на той час видати зброю, організувати людей, провести навчання і в дійсності створити підрозділ, який якісно стояв на обороні Київщині, зараз дуже ефективно виконує свої задачі на лінії фронту вже безпосередньо тут, в гарячих місцях. За весь час повномасштабного вторгнення, от за останніх 11 місяців, вже майже рік, ми жодного разу не були на якихось таких позиціях. Якось мене запитували, як легше, де не легше. Ну, ми не знаємо, як легше. Ми завжди знаходимося в найгарячіших точках. Тобто, по суті, що на Київщині було, що в Рубіжному, що зараз в Бахмуті, це плюс-мінус схожа історія? Ну, чесно кажучи, в Ірпіні було трошечки легше, адже там була наша перевага, і ми заходили в той момент, коли ми вже починали давати їм по зубам. А тих місць, де ми були, напевно, найважче можна визначити все-таки Рубіжне, за рахунок лише одного. Тоді в них ще було в дійсності дуже багато БК, і обстріли по наших позиціях досягали 420-450 обстрілів важкої артилерії на годину. І це відбувалося зранку до вечора, ну, весь світовий день. Вночі вони, звісно, зменшувались, але це була просто неймовірна кількість. А на сьогоднішній день, і я би сказав, напевно, 10% немає того, що було в Рубіжному. Це ще раз підкреслює те, що БК в них закінчується. Яка ваша робота на фронті, які завдання особисто? Я заступник командира роти, і на сьогоднішній день безпосередньо в мої обов'язки входять керування боєм на лінії зіткнення з ворогом, управління вогневими позиціями. Все, що стосується безпосередньо оборони, контакту, наступів, повертання наших позицій втрачених, організація оборони, облаштування тих позицій. Все, що потрібно для того, щоб зберегти особовий склад, врятувати життя,
заставати хлопців і не дати ворогу пройти вперед. Андрію, бачу ваш шеврон Радіо Рокс. Очевидно, що ви любите музику, ви любите рок-музику. Для вас, який є саундтрек чи саундтреки цієї війни? Дуже важко, адже за час особливо повномасштабного вторгнення з'явилось дуже багато якісних треків безпосередньо наших рідних, українських, хороших, які чіпляють самі такі, знаєте, ніжні, глибокі струни нашої душі, які викликають мурашки, які викликають сльози. Ми неодноразово там день можна воювати, гасити ворога, стримувати, а ввечері сісти, включити якийсь новий трек і плакати. Без обмежень. Я скажу так, що для мене це без обмежень, і Ярмак, це, хоч Ярмак і не зовсім рок, але він дуже влучно попадає. Пісня Highway to Hell AC/DC – це така настанова для російських окупантів? Це пророцтво. Пророцтво. Звісно, можна, да, багато за які треки подякувати, як і Металіки, і Сідісті, так само і Мановар, і можна перелічувати дуже довго, адже ці, чому мені подобається рок, тому що він завжди співав про, там така тонька грань, або вони співають про надважливе, або про повний якийсь секс, драб, рок-н-рол. І от коли вони співають за важливе, вони чіпляють теми, вони знаходять ті місця, події, які безпосередньо висвітлюють в своїх текстах, звісно, вони чіпляють. В батальйоні багато меломанів, і взагалі чи часто вдається послухати музику? Я вам скажу більше, в батальйоні Свободи є дуже багато виконавців. Є учасники гуртів, є люди, які створювали гурти, є люди, які просто пишуть пісні, є просто які співають і грають. Можливо, навіть можна сказати, що в нас співучий батальйон. І я впевнений, що після війни наші побратими дадуть дуже драйвовий концерт. Також, готуючись до інтерв'ю, вдалося натрапити, як ви читаєте, власний вірш. Взагалі, чи є час на творчість? Чесно кажучи, це поки що єдиний завершений вірш тут на фронті. Раніше муза мене частіше посвящала і радувала своїми строками. У мене була рубрика, я її називав «Віршик-піршик». Їх було більше жартівливих, звісно, але зараз такі події, що трошечки не до жартів, хоча ми намагаємося, отже юмор трошки полегшує нам життя. Важко, важко. Є наброски дуже багато, є нотатки, є щось тезисне, є щось недопилене, недошліфоване. Намагаємося, адже це наша історія, це те, що будуть читати наші діти, це те, що в будь-якому випадку залишиться і проліє світло на ці буремні дні сірі буде. Андрію, чекаємо збірки віршів вже після перемоги. Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую, що ви захищаєте батьківщину. Бережіть себе, бережіть побратимів, ми вас всіх чекаємо. Навзаєм дякую вам, що освітлюєте, що не мовчите, що підтримуєте нас. Ми знаємо, що ви нас підтримуєте. І від цього складу батальйони Свободи всім українцям хочу сказати про те, що вірте, перемога буде за нами. Слава Україні! Героям слава! Неодмінно чекаємо перемоги і вас. Повертайтесь. Дякую. Дякую. Про Бахмут, про музику, про творчість говорили з Андрієм Кривущенком, бійцем батальйону «Свобода». Дивіться «Львів Медіа», підписуйтесь, коментуйте та ставте лайки. Побачимось.